Prezident Zelenský, dobrý den, jak zprávy? Вітаю вас з Індонезії. Дякуємо, що приєдналися до нас, і хочу запросити вас до виступу вашого. Як зазвичай, ми би були у костюмах, але цього разу у солідарності з вами і через симпатії до вашої боротьби я також вдягнутий відповідно. Отже, пане президенте Зеленський, будь ласка. Дуже дякую. Дякую за таку підтримку. Такий теплий початок. Шановні пані та панове, вдячний, по-перше, за можливість звернутися сьогодні до вас і за спілкування, яке нас очікує. Я сподіваюся, що ця розмова наблизить розуміння того, як не допустити розгортання масштабних криз в багатьох регіонах світу. А світ зараз дійсно знаходиться на порозі одразу декількох криз. Моя країна, Україна, є одним із найбільших і абсолютно сумлінним експортером продовольства. Щороку ми експортуємо десятки мільйонів тонн зернових та іншої агропродукції. Наші виробники забезпечують високе місце України у світових топах по експорту пшениці, кукурудза, рослинної олії. Але вже четвертий місяць український експорт заблокований через розв'язану Росією повномасштабну війну проти нашої держави на нашій території. Росія перекрила доступ до наших портів на Чорному морі і окупувала нашу частину берега Азовського моря. Внаслідок цієї військової блокади закрита більшість традиційних маршрутів української торгівлі. Наразі 22 мільйони тонн зернових в Україні знаходяться у сховищах. Ми не можемо направити їх на світовий ринок, де вони необхідні і саме зараз, у цей час. І вже відчувається, що ціни на зернові, а згодом і на інше продовольство, можуть катастрофічно зрости. І вже урядам країн-експортерів продовольчих товарів доводиться ухвалювати рішення по закриттю експорту тієї чи іншої агропродукції зі своїх країн, щоб якось втримати внутрішні ціни від вибухового зростання і захистити власне споживання. За оцінкою Організації Об'єднаних Націй, цього року голод у світі додатково охопить приблизно 40-50 мільйонів людей. Я вважаю таку оцінку консервативною. Голод не приходить наодинці. Разом з ним завжди йде також і політичний хаос, який ще більше погіршує ситуацію, руйнує соціальне життя, створює ще більш небезпечні умови для звичайних людей. Вже у липні, коли у багатьох країнах закінчаться запаси минулорічного врожаю, стане очевидним, що катастрофа дійсно наближається. Погляньте на ціни просто у магазинах зараз. Їхнє зростання – це провісник того, що обов'язково вдарить по людях, якщо нічого не зміниться, якщо ми не зможемо нічого змінити. І це провісник злинів для бідних і збідніння для середнього класу. Тільки уявіть, яким політичним хаосом це може закінчитись у певних регіонах. І це я навів зараз лише один аспект того, як війна, розв'язана Росією, впливає на увесь світ. А таких аспектів, окрім загрози голоду, хаосу, насправді багато. Сам факт морської блокади України з Російською Федерацією є не менш дестабілізуючим для співжиття у світі. Це не просто акт агресії однієї держави проти іншої. Ця блокада наших портів – це своєрідне навчання для інших потенційних агресорів, які хочуть підкорити сусідів чи забрати їхню територію. Якщо Росії вдасться безкарно пройти через це у війні проти України, то інші держави побачать, що морська блокада – це нібито допустимий інструмент тиску в сучасному світі. А отже, жоден з торговельних маршрутів на морі і жодна країна після цього не будуть вже у безпеці. Беремо третій аспект – характер війни. Як її веде
російська держава проти нас. За час від 24 лютого цього року російська армія застосувала проти України вже 2400 різних ракет. Абсолютна більшість по цивільній інфраструктурі, по підприємствах, по складах, зокрема по складах з продовольством, по житлових будинках, по залізниці. І, до речі, це також суттєво з точки зору продовольчої безпеки. Ми прагнемо не допустити розгортання продовольчої кризи. Ми працюємо над переведенням нашого експорту на нові маршрути, наскільки це можливо в умовах війни. І постачати зерно на світовий ринок залізницею через європейські порти. Звичайно, це може бути менший обсяг експорту, ніж через Чорне море. Але і ці наші намагання Росія пробує зірвати, коли знищує ракетами залізничні мости, знищує вокзали, логістичні центри. Спрямовано. Десятки українських міст і сотні селищ зруйновані вщент через обстріли з російської авіації і артилерії. І це зараз просто руїни. Чорні, випалені, пусті міста. За три місяці російські бойові літаки вже більше 3000 разів з'являлись у нашому небі. І немає таких об'єктів, які б вони старалися не бомбити. Зруйновано більше 600 закладів охорони здоров'я. А це лікарні, пологові будинки, поліклініки, амбулаторії. Майже 2000 освітніх об'єктів. А це наші університети, це наші школи, дитячі садочки. В різних регіонах України спалені чи пошкоджені російськими обстрілами десятки релігійних об'єктів. Церкви, мечеті, інші місця зустрічі релігійних громад. Тільки вчора і тільки в одному нашому місті, у Харкові, внаслідок російських артилерійських ударів загинуло 9 людей. Серед них 5-місячна дитина, її батько. Вибухом дитину, яка була на руках у батька, відкинула на дах під'їзду будинку. Її навіть знайшли не одразу. Мати була важко поранена. Російські військові обстріляли звичайний житловий квартал. І це щоденна реальність нашої країни від 24 лютого. Але російське вторгнення в Україну почалось набагато раніше. Ще у 2014 році Росія захопила наш півострів Крим і розпочала війну на Донбасі у двох регіонах нашої держави. 8 років ця війна залишалась локальною, поки в Москві не ухвалили рішення піти в наступ проти всієї нашої держави. В чому сенс цієї війни для Росії? Вони говорять про це відкрито. Російське керівництво вважає, що Україна має бути колонією Росії. А українці? Якщо народ не хоче підкоритися, то його вирішено знищити. Ось так. Також окупанти депортують наших людей на територію самої Росії і розсіляють в різних віддалених регіонах. Кількість таких депортованих українців – сотні тисяч людей. І це також один із способів підкорення нашого народу. Насправді вражає, з якою відвертістю Росія намагається повернути у світове життя порядки тих старих часів, коли колонізатори та імперії нав'язували свою політику чи своє панування іншим народам. Четвертий аспект – це ставлення російських окупантів до людей на захоплених територіях. Ми маємо досвід Криму, який з 2014 року перебуває під контролем Росії як окупанта. І був перетворений на одне з найбільш небезпечних місць у Європі. І для усіх, хто цінує свободу, і для корінного народу Криму, кримських татар, і для мусульман на півострові. Не буває жодного тижня, я підкреслюю це, жодного тижня за 8 років, щоб не надходили новини про нові репресії чи судилища проти тих, хто не влаштовує окупантів. Як наслідок, ви не знайдете в Європі іншого місця, ніж окупований Росією Крим, де так безкарно і так масово репресують мусульман. Мусульман і усіх інших, хто просто хоче жити своїм вільним життям. Як можна це
не бачити або ігнорувати. Це ж відбувається на очах усього світу. І п'ятий аспект. Вже давно не було такого ризику застосування зброї масового ураження. Російські державні пропагандисти відкрито, ще раз підкреслюю, відкрито погрожують ядерною зброєю. Світові політики готуються до можливості застосування Росією так званої тактичної ядерної зброї або хімічної зброї, біологічної зброї. Що це означає для всіх нас? Що це означає для вас? Що це означає для світу? Передусім, це може призвести до зміни ставлення різних держав до зброї масового ураження. Якщо Росія безкарно дається до ядерного шантажу, то різним силам у світі може здаватися логічним, щоб і для себе набути ядерну зброю. Сказати, що це небезпечно для усього світу, це нічого не сказати. Україна зробила найбільший внесок у ядерне роззброєння, віддавши третій за потужністю ядерний арсенал. Це відбулось у 90-х роках. Зараз Росія, всупереч своїм документально зафіксованим зобов'язанням гарантувати безпеку України, після відмови нашої держави від ядерного статусу, веде проти нас загарбницьку колонізаторську війну. І при цьому погрожує ядерною зброєю. Хто ж після цього може повірити в ідею ядерного роззброєння? І як після цього надійно гарантувати довгострокову безпеку тим регіонам, які обирають для себе без'ядерний статус? Ще півроку тому і уявити було неможливо, що такі питання постануть. Але тепер це також один з наслідків російської агресивної політики. Шановні пані та панове, я навів вам тільки 5 аспектів того, як розв'язана Росією війна проти України впливає на глобальну ситуацію. Впевнений, ви усвідомлюєте, що таких аспектів значно більше. Це наймасштабніша війна у Європі з часів Другої світової війни. І сьогодні ніхто не спрогнозує на 100%, яких негативних аспектів для світу точно не буде від цієї війни. Чим швидше цю війну вдасться закінчити, тим краще буде для кожного народу. І не тільки для нас. Чим швидше будуть розблоковані наші порти, тим скоріше зупиниться розгортання продовольчої кризи. Бо зможемо відправити на світовий ринок і наші запаси, і новий врожай. Який цьогоріч, до речі, все ж буде менше, оскільки російські війська свідомо мінували поля і знищували нашу аграрну техніку. Вважаю, що Росія свідомо зробила ставку на продовольчу кризу, щоб збільшити залежність інших країн від себе і щоб доступ до продовольства став ще одним фактором тиску. Саме тиску в глобальній політиці. Чим швидше будуть звільнені наші землі від окупантів, тим надійніше насправді будуть захищені люди всюди у світі. Захищені від агресивних бажань тих, хто хоче проводити колоніальну політику, як в старі часи. Якщо світ насправді буде об'єднаним і чесним по відношенню до цієї агресії Росії проти нашої суверенної держави, то швидкість припинення цієї війни буде вимірюватись тижнями, навіть не місяцями. Я вдячний лідеру вашої країни, президенту Індонезії, за запрошення на саміт Великої Двадцятки восени. Ми приймаємо це запрошення і я вірю в те, що до саміту восени світ вирішить всю цю велику проблематику. Ми маємо не допустити масштабного голоду, маємо зупинити масові вбивства і репресії, маємо назавжди відучити будь-які держави світу від ядерного шантажу, загравання із загрозою хімічної чи біологічної зброї. І я вірю, що на цьому саміті будуть тільки держави-друзі, держави-партнери, і не буде
будь-яких окупантів. Я прошу усіх індонезійців молитися за мир в Україні, за народ України і за те, щоб мудрості світу вистачило, щоб врятувати людство від наявних загроз. Я дуже дякую вам всім за увагу. Слава Україні! Дякуємо, пане президенте, за ваше звернення, за те, що ви нам розповіли про стан, що складається в Україні останнім часом. І ви дуже виразно висловили позицію вашої країни. Ми вас запевняємо, що індонезійці вже моляться за мир в Україні. Я хотів би вам запропонувати питання з приводу військової ситуації в Україні. Ви сказали, що по деяких частинах вашої країни Росія має в 20 разів більше зброї проти України. І ми також знаємо, що проаналізувавши цю ситуацію, дійшли висновку, що Росія не може виграти цю війну, не може в ній перемогти. Вона не може захопити свою військову потугу України. Ми розуміємо це з Індонезії, тому що ми також боролися за незалежність своєї країни. Ми ніколи б не здалися ворогові. І ми розуміємо, що і ваші вояки вмирають за свою незалежність і свободу. Ось питання. Який бойовий дух українських військ, що тепер б'ються? І який бойовий дух російської сили, що намагається захопити вашу країну? Дуже дякую за розуміння, дуже дякую за підтримку і за запитання. Ви праві абсолютно, ми боремося за незалежність нашої держави, за наші домівки, за наші сім'ї, за наших дітей, дружин, батьків. Іншого виходу немає, нікуди бігти ми не збираємось. Від цього і залежить бойовий дух. Бойовий дух, я вважаю, що на високому рівні. Так, ми розуміємо, що це війна, так, на жаль, велике страждання, трагедія в багатьох сім'ях, в тисячах сімей, які залишили свої домівки вимушено, тимчасово. Трагедія велика в тих сім'ях, які втратили своїх дітей, а держава втратила таких героїв. Вони загинули за свободу і за незалежність нашої держави. Що стосується я впевнений в кожному нашому військовому. Так, бувають різні моменти, бо це війна. Хтось більш впевнений, хтось трішки менше, але в цілому країна впевнена. І країна сьогодні об'єднана в цьому. Що стосується бойового духу Російської Федерації, складно охарактеризувати те, що ми бачили. Вони дійсно в 20 разів, у самому початку, до речі, вони в десятки разів набули більше нас, що за кількістю військових, що за кількістю техніки. Але як тільки вони відчували нормальну відсіч, нормальну відповідь, вони одразу бігли. Сьогодні складно про щось говорити, тому що вони не цінують своїх людей, своїх військових. І як би ми всі не ставились до військових ворога, але тим не менш ми розуміємо, що все одно ми бачимо це, що ворога можна поважати, з ворогом можна боротись, коли він себе поводить як військовий, який проти тебе, коли він займається мародерством або не гвалтує людей. Тому поваги до цих військових немає. Хоча, скажу вам відверто, і поваги у керівництва Росії до своїх же військових також немає, тому що вони кидають тисячі людей і вмирають, і гинуть у них тисячі людей. Вони, їх набагато більше, це є правда, і технічна перевага у них є. Але, тим не менш, у нас є дух, сила, і найголовніше, у нас є правда. Вона на нашому боці. Ми не розпочали цю війну. Ми знаходимося тільки на нашій землі. І тому ми відстоюємо свою землю. І ні на кого не нападаємо. Я хотів би ще одне питання, пане президенте, додати до попереднього. Мирні перемовини ведуться між Росією та Україною на різних рівнях. І є один варіант за участю Генерального секретаря ООН, і там у Туреччині були спроби.
Чи ви вважаєте, що президент Путін справді поважно ставиться до цих перемов і намагається чогось осягнути? Чи це просто на те, щоб дати якийсь час на спочинок російським силам, поки вони готуються атакувати? Тобто це поважно чи поважний намір з боку України? Тепер з боку України, яка буде суть, критична суть перемоги? Чого ви намагаєтеся домогтися від Росії? Де ви спинитесь? Чим ви не пожертвуєте? Де ви не припускаєте компромісу з Росією? Яка ваша позиція в цьому розумінні? Дякую за запитання. Я погоджуюсь з вами, що частково причина їх риторики в засобах масової інформації щодо того, що вони хочуть і готові до перемовин, пов'язана з відтермінуванням процесу, переогруповуванням своїх військових відпочинком, а також додатковими військами, додатковою мобілізацією, нехай не публічну мобілізацію, але тим не менш ми все це бачимо, це відбувається, підтягнення резервів тощо, техніки, і тихенько пробують купувати навіть техніку в інших державах, а це одна причина. Друга причина, вони показують світовому суспільству, що вони близькі до гуманних кроків і що вони хочуть перемовин. Це не є правдою. Це не є правдою. Вони не хочуть ніяких перемов. Вони хочуть підписання тих чи інших папірців, документів за їх умовами. Це виді тому чи іншому ультимативних пропозицій. Ось і все. А щодо перемовин, щодо діалогу, щодо закінчення війни, я цього поки що від них предметно, я цього не бачу. Це з тієї інформації, що в мене є. Я жодного разу не почув відповідь і на нашу пропозицію щодо лідера Російської Федерації щодо того, щоб сісти за стіл перемовин і закінчити цю війну. Жодного разу за три роки. За мої три роки мого президентства. І жодного разу з початку повномасштабного вторгнення. Окрім загальних речей, ми за перемовини, ми підтримуємо дипломатичне рішення. Але це, розумієте, це не співпадає з реальністю, тому що не можна воювати і посилювати технічну присутність і військову на чужій землі, при цьому говорити, ми за дипломатичне рішення. А це не є правда. Це те, що ми бачимо, тому Росія, навіть коли отримала відсіч у нас на Київщині, а потім ми зараз витиснули їх на Харківщині, вони тиснуть на нас, дійсно складно нам на Донбасі, але ми бачимо, як вони підтягують війська щодо регіонів з боку Російської Федерації, але з боку кордонів біля Харківської області тощо. Тому ми розуміємо, що вони хочуть постійно це робити. Не вдалося перегруповування, спробують вони ще раз. І так ми бачимо, що це продовжується. Їм подобається ця війна. Це те, що я бачу. Я думаю, що вони не задоволені результатом, але мені здається, що не сам результат. Їм подобається процес. На жаль, тут ми відрізняємось. Мені не подобається процес війни. Я не розумію, як від цього можна отримувати насолоджування. Результат єдиний – втрата людей у цьому процесі. Втрата життів багатьох людей, десятків тисяч. Тому я вважаю, що філософія наша відрізняється. І, напевне, тому ми відрізняємось в цілому, як держава. Що стосується дипломатичного вирішення, те, про що ви сказали, на що готова Україна. Дивіться, щоб говорити, на що готова Україна. Україна після того, що російські військові наробили в Україні, вона принаймні відкрито говорить, що вона готова говорити. Я вважаю, що це вже великий крок вперед. Великий крок. Тому що подивіться, що відбувається. Подивіться,
Яка кількість загиблих дітей? 300 дітей вбито. Як після цього, в принципі, можна розмовляти? Але, тим не менш, ми розуміємо, що будь-яка війна повинна закінчитись. І хочеться, щоб вона закінчилась найближчим часом. Щодо ролі міжнародних організацій в цьому процесі і посередництва лідерів або інших західних країн, то тут нам важливі гарантії безпеки з інших держав. Щодо Організації Об'єднаних Націй, ми їм вдячні за те, що хоча б у нас були непогані перемовини щодо вивезення людей з Маріуполя, розблокування Азовсталі, принаймні життя збережені ще. Велика робота у Організації Об'єднаних Націй, у нашої сторони, у Червоного Хреста, також у контакті з Росією, щоб ми могли обміняти військових. Це важливий процес. Ось цей процес, він для мене важливий. І ось тут буде бажаний результат. Я вірю, що люди повернуться додому в свої сім'ї. Дякую, пане президенте Зеленський. Хочу запитання від громади задати. У нас три запитання. Перше від студента з відділу FPCI, друге від Metro TV, і ще одне від одного з нашого політиків, Мохаммед Іскандера. І я від FPCI першим поставлю запитання. Бо тут студенти серед нас присутні. І хочу надати можливість задати запитання. Дякую за цю можливість і хочу таке запитання. Було запрошення вам направлення від Джоко Відодо, нашого президента, взяти участь у засіданні G7. І хотілося б спитати в рамках цього, які підтримки ви б очікували від індонезійського уряду, індонезійського народу? Будь ласка, не відповідайте зразу, бо є запитання від Metro TV, від репортера. Дякую за час, який знайшли. І, пане президенте, хочу спитати, ви неодноразово говорили про готовність зустрітися з президентом Путіним щодо мирних переговорів. Але ми бачимо, що ваш уряд не дуже схильний до поступок Росії. Тоді про що можуть бути переговори? І третє запитання від Мухаммара Іскандера. Мене звуть Мухаммед Іскандер, віце-спікер парламенту Республіки Індонезія. Як виглядає ситуація з біженцями зараз? Як уряд України справляється з цим? І як залучення НАТО і других країн ЄС впливає на рішення проблеми з біженцями, надання підтримки біженцям? Дуже дякую. Якщо ви не проти, я буду непослідовним у відповідях на ваші запитання. Я би почав з останнього питання не за пріоритетом, а за логікою моєї відповіді в цілому. Ви знаєте, ситуація у нас достатньо непроста щодо урядового керівництва держави. У нас дійсно є через війну заблоковані багато галузей нашої промисловості, зруйновано бомбардуванням, наприклад, повністю нафтопереробна індустрія, цілеспрямовано зруйновано з боку Росії бомбардуванням, ракетами і не один раз, і не один день, щоб не зруйнувати її вщент. Задачу ставила для себе Росія повністю зробити енергетичну кризу в Україні. Так само, як вона і паралельно захопила атомну електростанцію. Якщо вам це відомо, я впевнений, ви люди глибокі, я думаю, ви про це читали або чули. І тому була велика загроза, що може бути вибух на одному з ядерних блоків. Це велика потужна атомна електростанція,
Запорізька атомна електростанція в місті Енергодар. Там 6 атомних блоків. Для людей, які не глибоко в цій тематиці, порівняйте з Чорнобилем. Про Чорнобиль всі чули. Так ось в Чорнобилі ситуація була з одним ядерним блоком. А тут захоплена атомна електростанція 6 блоків. Тому як уряд справляється з такими викликами? Їх багато. Мінус 5 мільярдів сьогодні дефіцит у нас щодо мінус 5 мільярдів доларів на місяць. Це дефіцит державного бюджету щодо надходжень через те, що дійсно бізнес не працює. І ще раз повторюсь, багато підприємств просто були зруйновані. Це поки що. Так ось відповіді на цю частину запитання я переходжу на відповідь, як ЄС допомагає, чи світ допомагає нашим біженцям і нашій державі. Сьогодні компенсаторами цих 5 мільярдів, і це виплати, це пенсії, це заробітні плати, це соціальні виплати людям, які не працюють. Це велика, велика робота. Завжди, ви знаєте, в усіх державах за це платить держава і через надходження в бюджет. І тому сьогодні це нам допомагають покривати наші партнери. Європейський Союз, а окремо на двосторонніх відносинах країни, які не входять в Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, Канада, Австралія, багато дійсно партнерів, тобто інституції фінансові міжнародні, такі як Міжнародний валютний фонд, тощо. І це велика робота. Так само, як і підтримують люди. Дуже багато є відкритих фондів, і люди підтримують наших вимушено переміщених людей. Зрозумійте, що це велика кількість людей. В цілому це до 12 мільйонів. Це велика кількість для держави, яка 40-мільйонним населенням. 12 мільйонів людей виїхало, з них біля 5-5,5 вже виїхало за кордон нашої держави. А все, що за кордоном нашої держави, дуже допомагають люди, які приймають наших людей, приймають не як біженців. Тут я вдячний, що більшість країн Європейського Союзу приймають їх як навіть не як гостей, а як своїх людей, як рідних, як близьких. І я думаю, що без їх допомоги, без об'єднання Європейського Союзу навколо цих людей, навколо цієї гуманітарної кризи, нам було би складно, ми би не змогли. Ну, я впевнений, напевне, ми змогли би, тому що Україна показує свою міцність, але нам було би набагато складніше. Я за це ще раз вдячуюсь і не втомлююсь дякувати таким людям, і урядам, і звичайним людям. Саме звичайним людям. Від них залежить настрій і чи бажання, в принципі, жити у людей. І що стосується цієї кризи, а вже ж ми розуміємо, що економіка запрацює, як тільки люди повернуться працювати в рідну Україну, а вони повернуться, багато з них хоче, 95% людей, які виїхали, хочуть повернутися найближчим часом. Це залежить від того, чи будуть артилерію постійно знищувати міста Російської Федерації, чи бути наносити удари крилатими ракетами, авіаударами, бомбардування фосфорними бомбами, забороненою зброєю тощо. Тобто цього дуже-дуже багато, як я вам навів приклад, тисячі таких ракетних ударів за ці 3 місяці. Тисячі. Жодна країна у цьому столітті такої кількості за такий час не витримувала від такої армії. Ось що відбувається. І це ось такі у нас сусіди. Сусіди – це значить, що нам з ними по сусідству жити. Тому, коли ви запитуєте щодо зустрічі з президентом Російської Федерації, для чого? Саме для того, щоб наша країна могла жити, щоб закінчилась війна, щоб наші люди повернулись, щоб не було світової продовольчої кризи, яка на сьогодні відбувається, яка дійсно буде через блокування портів. Уявіть собі, всі порти
Чорне море, Азовське море на сьогодні заблокувала повністю Російська Федерація. Тому є про що говорити з лідерами Росії. Я не говорю, що у нашої держави і у наших людей є бажання говорити. Я підкреслюю, що великого бажання немає. Але є реалії, в яких ми мусимо жити. І будемо жити. Чого ми хочемо від цієї зустрічі? Ви запитали. Всі ми хочемо тільки повернути своє. Повернути своє життя, повернути нормальне життя, повернути саме життя, а не існування, життя незалежної держави, суверенної держави, повернути свої території. Безумовно, те, що ви кажете щодо компромісів з Російською Федерацією, дивіться, а ви на які готові компроміси щодо незалежності вашої держави? Я думаю, як тільки ви зможете відповісти собі, ви зрозумієте і мою відповідь. Я думаю, що ми в цьому однакові. Ми всі розуміємо, що ми хочемо жити в своїй державі і нічого зайвого нам не треба. Ми не йдемо війною на будь-яку іншу державу. Ми просто хочемо мир на своїй землі, але на своїх. І хотілося б без будь-яких, знаєте, будь-яких великих або не дуже умов з іншої держави. Це щодо перемовин. Але ще раз підкреслюю, я три роки в різних форматах, на різних територіях, в різних містах світу пропонував зустріч з президентом Росії, але не на різні теми, а тільки з одної причини. Тільки з одної. Сісти за стіл перемовин і без пострілів, без життєвих втрат, і без людських втрат, без будь-яких криз, а домовитись про мир на нашій землі. Це єдине бажання. Щодо G20, я з приводу цього, чому в такої послідовності я і говорив. По-перше, великі економіки світу і вирішують великі загрози і конфлікти, які загострюються. І продовольча криза, про яку тільки що говорив, вона, знаєте, буде тільки збільшуватись, і я думаю, дійсно, що восени може бути дуже кризова ситуація. Саме така, як була в іншій галузі, в енергетичному напрямку минулого, у Європі минулого року. І тому я вважаю, що двадцятка зможе розуміти, знати вже деталі, підтримати, знайти вихід з цієї кризи. Так само, як і з війни. Війна, яка знаходиться сьогодні в центрі Європи і знаходиться, на жаль, в історії людства, вона повинна закінчитись. І тут потрібно об'єднання всіх сил, об'єднання не тільки зброї, об'єднання всіх політик, дипломатії і великих економік світу, щоб не підтримувати Російську Федерацію, не підтримувати їх бізнес, не підтримувати з ними товарообіг, не підтримувати з ними торгівлю, тощо, будь-які відносини, допоки вони не зупинять свою агресивну політику. Питання до керівництва, питання не до нації в цілому, але нація їх повинна відповідати за те, що вони дозволяють своєму керівництву вести таку агресивну політику. І тут, я думаю, двадцятка повинна поставити крапку в цьому напрямку. Принаймні, допомагати і висловити свою чітку позицію щодо підтримки України. Я Сафіна Моліда з Мелті Альянс за демократію. Це найбільший альянс за демократію в Азійському регіоні і за його межами, і також частина мережі за демократію. В 2022 року ми біля російського посольства в березні протестували, вимагаючи від Володимира Путіна, щоб він негайно зупинив війну і агресію і зупинив звірства і загрози
загрозу ядерною зброєю, нечувано 21-го століття. Ми опублікували питання міжнародні на те, щоб вимагати від президента Путіна. Ось 77 тисяч підписів зібрали, і серед них індонезійці. Дуже багато речей, я хотіла сказати, але багато про що запитати, але щодня кожен із нас, він вже 93 дні минуло, відколи Росія окупувала додаткову територію на Україні. І як ви вважаєте, який буде кінець цієї гри, так би мовити, беручи під увагу всі ресурси, що вам надають для допомоги, і увагу від усього світу? So my name is Diara Roesti. Diara Esti, я депутатка з Індонезії, з партії ГОКА. Пане президенте, ми висловлюємо наш жаль за жертвами українського народу, і разом з нашим президентом ми сподіваємося, що швидко завершиться ця війна і що ви будете брати участь у саміті 20-ки цієї осені. Ми знаємо, що велика міграція, люди втратили свої домівки, свої родини, і це великий стрес для українського народу. Ось питання таке: як українці на рівні громад одне одного психологічно підтримують за таких тяжких злигоднів такої рокової години? Бамба Харімурті з Балі. Дякую. Пане президенте, я журналіст, і я знаю, що великою скорботою визначає, що принаймні 14 журналістів вбито під час виконання своїх обов'язків від нападу на вашу країну цей рік. І це велика, висока ціна журналістських життів, виплачена за цю війну. Що ви можете зробити для того, щоб ці жертви були недаремні? Декілька місяців тому, після того, як я написав свою редакторську статтю, я висловив відчуття, що ми недостатньо реагували. Я хотів стояв у Джакарті перед російським посольством, послав квіти президентові Путіну і сказав: повертайте свої війська додому. Але я думаю, що нам треба зробити більше. Що нам треба зробити в Індонезії, пане президенте? Як ви гадаєте? Дякую за Зеленський. Хочу подякувати. Перш за все, ви знаєте, і я хочу подякувати і підтримати вас в цьому питанні щодо підтримки журналістів і, в принципі, засобів масової інформації, будь-яких робітників цього напрямку. Вони багато зробили в цій війні. Я вважаю, що вони зробили не менше, ніж зброя. І я в цілому вважаю, що це найгуманніша зброя і найпотужніша зброя сучасного світу. Я сам користуюсь саме цією зброєю. Я хочу, щоб мій голос чув світ. І тільки завдяки журналістам нам вдалося об'єднати світ. І ми об'єдналися самі всередині нашої держави, бо це наша держава, ми втрачали своє. Але складно об'єднувати зовні завжди. Ви ж це знаєте, бо війну не відчуваєш на відстані. І тільки завдяки професії, сміливій професії журналістів, сміливій роботі, щоденній 24/7, 6 тисяч журналістів, 6 тисяч було в постійній роботі, 6 тисяч журналістів з різних держав, які просто приїхали, які були в готелях в Києві. Я ніколи не бачив такого, як пусте місце, порожнє було місце, бо люди, багато людей цивільних виїхали, військові воювали, і всюди були журналісти. Вони зробили свою велику працю. І на сьогодні треба зрозуміти, що війна не закінчилась. А на жаль, це така стадія активна, навіть в деяких районах це тільки початок. І так само я хочу подякувати і звернутись до журналістської спільноти. І ще раз співчуття через загиблих журналістів, які віддали своє життя
Багато. Це були і журналісти, і, до речі, і техніки, і оператори, які гинули. Наші лікарі їх спасали, але не всіх змогли, не всім змогли зберегти життя. Так ось, я хочу їх попросити не кидати нас, бо ви є тим, тими мостами між Україною і іншими державами. Ця інформація зберігає нам життя. Ця інформація для нас – вода, для нас – їжа. Для нас дуже важливе те, що без цього не можна прожити. Це є кисень для нашого населення. Тому велика робота. Я всім, всій журналістській спільноті дякую. Тут немає ніяких наказів. Просто говоріть те, що ви бачите. Говоріть правду. І я впевнений, тоді ми переможемо. Бо правда все одно переможе. І дякую і дякую вам за таке запитання. Дуже важливо. Також хочу подякувати студентам. Мені здається, перша була з політичної партії. Да, і вона сказала, що вони об'єднувались і виходили. Це також дуже важливо. Те, що ми бачили в багатьох країнах світу, коли звичайні люди, студенти, суспільство, люди робочі, прості, які після роботи виходили на площі, об'єднувалися, їх голос також було чути. Це також попадало в засоби масової інформації, в мережу, і всі люди бачили, що світ навколо України об'єднується. Але хочу вам сказати, тож я вам вдячний за те, що ви виходили і до посольства, і підтримували Україну. Все це люди бачать. І так крапля за краплею, неважливо, скільки людей виходить в тій чи іншій державі, але крапля за краплею – це був такий, знаєте, дощ. Дощ, який вже не може світ не побачити, і треба відреагувати на те, що відбувається, і на те, що Росія зробила в нашій державі. Це важливі, дуже важливі кроки. І ви запитали, коли буде кінець. Коли буде кінець? Ви знаєте, це війна за незалежність. Я декілька разів говорив, що в 91-му році, незважаючи на те, що наша держава багато років, багато разів боролася за свою незалежність в різні історичні виклики і періоди, в 91-му році ми отримали незалежність, а саме отримали, і можна було бути щасливими, радіти, що в багатьох країнах люди прийшли до незалежності через, на жаль, бої і через війну, а у нас це відбулося мирним шляхом. В 91-му році Україна отримала незалежність. Але, ще раз повторюю, так в житті, на жаль, але так не буває. За все треба боротись, тому що все має ціну, світ він такий прагматичний і цинічний. Тож сьогодні ми боремось за незалежність. Це відкладена війна і відкладена боротьба за свою націю і за свій народ. І тому що війна ця закінчиться, коли ми зможемо вибороти свою незалежність. Що стосується другого питання – щодо двадцятки, по-перше, хочу вам сказати, що я нікуди не виїжджаю з України із першого дня цієї війни. І я не можу собі це дозволити, тому що я об'єднаний з нашими людьми, їм потрібна моя підтримка і навпаки також. І тому, якщо буде війна, то я ще раз говорю, я з задоволенням приїду на двадцятку, якщо війни вже не буде, а якщо буде війна, напевно, ми будемо шукати інший формат, онлайн-формат, якщо керівництво вашої держави задовольнить такий формат. Дякую. Як громади? Ви запитали.
не одразу було почути, як громади наші допомагають одному одному. Як я і сказав, що були люди, вимушено переміщені особи, які виїхали за кордон нашої держави. Але всередині держави ще 7 мільйонів людей в тих місцях, де Росія все зруйнувала, були вимушені, і вони переїхали, і з однієї громади переїжджали до іншої, яка частина не окупована Росією, і навіть ти можеш жити там і чути постріли, але там є життя, і там вже ми даємо відсіч нашої армії. Так ось всі об'єднані. У всіх все стало не своє, а спільне. Всі один одного підтримують, школи підтримують, університети підтримують. З окупованих частин нашої території приїжджають люди і без будь-яких іспитів будуть навчатися в університетах. Так само і школи, навіть якщо не було місць в тих чи інших вільних місць в тих чи інших класах, школах, але все одно все це знаходилось, так само, як і в домівках живуть люди, у своїх сусідів і в інших містах. Ви знаєте, раніше у нас було таке розділення, не територіальне, а таке більш трішечки ментальне. Західна Україна, Східна Україна, Північ, Південь, різні, навіть, ви знаєте, різне відношення навіть до деяких питань. Але ця війна, виклик, він об'єднав. І сьогодні східні сім'ї приїжджають на Західну Україну, в центр тощо. І всі ми об'єднані одним бажанням саме закінчити війну і повернутися додому. Дякую. Дуже дякую, пане президенте Зеленський. І в якості заключного слова від вас хочу вам таке запитання задати. Ви знаєте, що резолюція Генасамблеї засудила агресію Росії і закликала Росію без будь-яких умов вивести війська з України, але подекуди в різних частинах світу є проросійські настрої, зокрема в Індонезії також є деякі проросійські настрої. І наратив такий просувається, що Україна, цитую буквально, Україну варто наказати лише за бажання приєднатися до НАТО. Це той наратив, який представники Росії навіть у Джакарті тут поширюють серед громадськості. І от в заключному слові, що б ви на це відповіли, що б ви сказали на це? По-перше, я хотів би, ви знаєте, те, що я завжди, звертаючись до своїх дітей, прошу. Коли ви отримуєте будь-яку інформацію, якого б віку ви не були. Бо одна моя дитина, їй 18 років, донька, а сину 9. І ви всі дорослі. Ви вже дорослі. І коли ви отримуєте інформацію будь-яку, ви можете вірити тільки собі. Прочитайте про цю інформацію. Глибше. Вивчіть предмет. Розберіть на деталі. І тільки тоді ви можете аналізувати. І треба, щоб було декілька підручників. І треба, щоб не тільки мережа, соцмережі вам давали інформацію. Не тільки в інтернеті. З різних боків візьміть приклад інформації різних людей. А потім аналізуйте. І після цього робіть висновки. Це дуже просто. На те нам Бог і дав можливість, свободу. Свободу вибору, до речі, за яку ми також боремося зараз. І виборюємо свободу мислення. Голова, мозок і очі повинні бути відкриті. І не боятись їх розкрити, навіть якщо ти боїшся цієї правди. Так ось, перед тим, як говорити про НАТО, треба проаналізувати українське законодавство, нашу конституцію. Україна на сьогодні має позаблоковий статус. І мала з першого дня нашої незалежності. Ми позаблокова держава. Це інформаційна війна, яку розпочала Російська Федерація. Це перше. Ми ніколи не були в будь-яких альянсах і в будь-яких блоках. Це перший аргумент. Другий аргумент. Україна
вирішила для себе мати курс щодо Європейського Союзу. І саме з цього починалось, повірте мені, дві революції в Україні за останні часи, що хтось хотів в Європу, люди хотіли, мають право, обрали такий шлях, мають право говорити про це, до приєднання до Європейського Союзу. Це вибір, вибір людей. І саме через це починалось завдяки і дезінформації, завдяки внутрішній проросійській інформаційній політиці, завдяки і політичному тиску з боку Росії, завдяки всьому цьому завжди починались ті чи інші моменти в житті, в історії нашої держави, які приводили до жертв. Росія не хоче відпускати Україну, тому що не вважає Україну незалежною державою. Так ось пункт номер два. Україна і український народ сам обирає свій геополітичний курс. Це друге. Третє. Не можна розпочинати війну через те, що начебто Україна збирається в НАТО. Сьогодні Фінляндія і Швеція хочуть в НАТО. Люди у них, подивіться статистику, раніше не підтримувала більшість йти до НАТО. Зараз підтримує. Росія війною в Україні штовхає світ в будь-який альянс. Що кожна з країн шукала в НАТО? Захисту. Для чого людина купує зброю? Подобається вбивати? Для захисту. Нормальна людина? Для захисту. А якщо немає небезпеки з такого сусіду, то і зброї не потрібно. То нічого не потрібно. Про все можна домовлятись. З ким домовлятись? Якщо Росія спочатку стріляє, а потім вона каже, будь ласка, давайте про компроміси, давайте сідати за стіл перемови. Це і є тероризм. Саме це і є. Це формат тероризму. Ми не бачимо вас в Європейському Союзі. Стріляють. Ми не бачимо, щоб ви пішли в НАТО. Стріляють. Вони стріляють, захоплюють частину ваших територій, а потім кажуть, ось наші умови. Так завжди роблять терористи. А ви кажете з ними говорити. А деякі держави ніколи не ведуть перемовин з терористами. Так ось, коли Росія вирішить бути не терористом, а країною, яка зробила велику помилку, криваву помилку, тоді ми з ними зможемо сісти за стіл перемови і про все домовитись. Ось про що мова. І зараз ви бачите про НАТО, не хочу дуже багато говорити, але реакція Російської Федерації щодо Швеції і Фінляндії, вони сказали, а ми нічого не маємо проти того, щоб ці країни були в альянсі. Це так само, як вони говорили, а це Європейський Союз і курс на Європу України, це вибір тільки України, суверенної держави. Все це, і перше, і друге, все це брехня. А ми воюємо за правду. Дякую. Дуже слушні заключні слова від пана президента Володимира Зеленського. Хочу подякувати вас, пане президент, за те, що відверто поговорила з Індонезією, з людьми Індонезії. І я бачу, що ви говорите без тексту, так би мовити, від душі. І ми відчуваємо це. Ми почули вашу думку про те, що Україна не бажає жодного шматка території Росії, бо це Росія хоче захопити територію України. Я думаю, що це основний меседж, який кожен повинен зрозуміти і знати. І якщо історія нас вчила чомусь, то тому, що жодна іноземна сила і потуга не може подолати бажання людей жити вільно. І я думаю, в історії немало прикладів знайдеться того, що свободу і бажання жити вільно не здолати. Ми дуже бажаємо вам, щоб Україна отримала свій мир заслужений. І ми в Індонезії будемо молитися за мир для вас, за відновлення людської гідності і
вільної мирної демократії в вашій країні. Для тих, хто принесли до нашого заходу 79 країн світу, можете ще раз подивитися цю подію у записі за посиланням від секретаріату FPCI. Я хочу подякувати Metro TV за те, що вони є нашими медіапартнерами, і всім журналістам, які прийняли участь у висвітленні цієї важливої історичної події. Бажаємо вам бути здоровим, бути у безпеці. Ще раз дякуємо панові президенту Зеленському і всьому народу України. Дякуємо. Дуже дякую. Дякую вам. Дякую за цю можливість, за підтримку. За можливість бути почутим. Дякую ще раз. Миру всім бажаю.